Інформаційний день на п'ятому каналі триває. В студії працює Ярина Матвіїв. Далі будемо говорити про соціальний захист найменш незахищених, про дітей, над якими призначено піклування і опікунство. Ми будемо говорити зараз про це більше з нашою гостею. З нами на відеозв'язку Галина Амеліна Царьова, голова комісії з питань сімейної політики та захисту прав дітей в громадській раді при Львівській обласній державній адміністрації. Ось така довга назва посади. Пані Галино, я вас вітаю. Доброго дня. Вітаю на все день. Пані Галино, ну, власне, Верховна Рада України ухвалила закон, за яким трішки так підняла розміри соціальних виплат, так? Але дуже не сильно підняла. Йшла мова про 2 прожиткових мінімуми, а зараз 2,5 прожиткових мінімуми. І от ви маєте постійно справу з цими викликами в житті, так? Як ви можете відкоментувати цей закон? 2 червня справді було проголосоване підняття соціальних виплат на дітей, які перебувають під опікою і піклуванням. Це гарна новина є, тому що справді ці родини, вони як ніхто потребують нашої підтримки. Особливо зараз, цей момент, коли ми так тривало перебували у карантині і ще повноцінно не вийшли, зрозуміло, що в першу чергу родинам, дітям соціально незахищених категорій наша підтримка потрібна. Дивіться, мене, коли я почитала цю новину, мене насправді дуже втішило те, тому що добре, коли держава піклується і поступово, поетапно піднімає допомогу. Є єдиний момент, який мене розчарував і насторожив. Це стосується дітей з інвалідністю, які перебувають під опікою і піклуванням. На сьогодні кожна дитина, яка має інвалідність і яка перебуває під опікою чи піклуванням, вона отримуватиме 7780 гривень. Відверто кажучи, це адекватна сума, хороша підтримка, це моя думка, я переконана, що це справді хороша підтримка. Є момент інший. Поза увагою залишилися діти, які проживають у рідних сім'ях. І склалася така ситуація, що діти з однаковими функціональними можливостями, але в різних соціальних умовах, діти в прийомній сім'ї і діти в рідній сім'ї, вони мають дуже велику різницю у матеріальній підтримці, у соціальній підтримці. Так, дитина у рідній сім'ї на сьогодні отримує 1638 гривень. В той час, коли дитинка прийомна, буде мати 7780 гривень. Угу. Погодьтеся, не можна сприйняти як норму саме таку різницю. Тому що дитина з інвалідністю у рідній сім'ї не потребує менше, аніж прийомна дитина. Так само вона потребує реабілітації, корекції, покращеного харчування, лікування. Для того, щоб вона могла гармонійно, повноцінно розвиватися, зрозуміло, що їй так само потрібна наша підтримка, підтримка держави. В першу чергу фінансова, щоб мама, батько могли забезпечити усі потреби дитини. В той же час дитина під категорії А, щоб ви розуміли, це є діти з важкими розладами здоров'я, з комплексними порушеннями розвитку, діти, які мають не одну, кілька вад розвитку, часто діти, які не пересуваються самостійно, з важкими поведінковими розладами, діти, які не обслуговуються самостійно, і діти, які цілодобово потребують допомоги і супроводу сторонньої особи, оця категорія дітей сьогодні отримує 3364 гривні. Ну, погодьтеся, що допомогу потрібно визначати, виходячи з функціональних можливостей дітей. Тому що така дитина, вона потребує супроводу когось з батьків. Відповідно, або мама, або батько не можуть повноцінно працювати. І щоб ви розуміли, оця сума включає в себе допомогу на догляд, надбавку на догляд. Тобто, фактично, з цієї суми користають 2 людей. Дитина з важкими порушеннями розвитку і ця особа, мама, яка змушена здійснювати цей догляд за дитиною. Тому я дуже сподіваюся, що все-таки рівняють, але не в сторону зменшення виплат дітям у прийомних сім'ях, а в сторону збільшення виплат тим дітям, які ростуть у рідних сім'ях. Тому що така ситуація, вона, напевно, десь може спонукати тих батьків, котрі не дають собі раду, замислитися, чи не варто дитину віддати під опіку держави, бо там вона отримує більше. Тому я дуже сподіваюся, що
вже ми все-таки переглянемо цю норму, і діти, які проживають у рідних сім'ях, матимуть так само належну допомогу. Я вже звернулася до народних депутатів, представників Львівщини, і знаю, що вони вже працюють над тим питанням. Я дуже сподіваюся, що буде внесена ближчим часом пропозиція, і ми все-таки урівняємо, щоб не робити різниці між дітьми. Тому що кожна дитина, чи в рідній сім'ї, чи в прийомній сім'ї, вона має право на гідне життя, на повноцінну реабілітацію, на отримання повноцінної, адекватної допомоги з урахуванням її функціональних можливостей. Я вам дуже дякую, що ви пояснили цю різницю. Справді, ну, несправедливо виглядає, я з вами абсолютно погоджуюся. А чому так сталося? Наскільки зараз реально прописати оцю норму і змінити, власне, те, про що ви сказали? Я думаю, що, ну, знаєте, це десь трошки має такий відтінок популістський, тому що ми би хотіли підтримати дітей, але для того, щоб зробити це правильно, щоб не оминути увагою жодну дитину, потрібно досконало вивчити питання. І я сподіваюся, що це десь було недопрацювання, що це не було зроблено зумисно, попросту недосконало було вивчено питання, взяли власне цю категорію дітей, які є діти-сироти, діти, які проживають у прийомних сім'ях, і скерували свою увагу власне на цю категорію діток. І тому ми звернулися з пропозицією, з проханням відкоригувати оце, і я сподіваюся, що ближчим часом все-таки це буде врегульовано, і кожна дитина, усі діти будуть перебувати в однакових можливостях. Угу. А чи достатньо цієї суми, пані Галино, навіть цієї, яку підняли, про яку ви сказали? Тому що, ну, очевидно, що дитина має дуже багато потреб, так? Не тільки забезпечити дитину одягом, хорошим харчуванням, освітою, але і лікуванням якісним. Тому що, очевидно, йде мова про дороговартісні ліки для таких діток, які мають різні потреби. На вашу думку, якою би була адекватна ця допомога для українських дітей? Дивіться, ну, точно не менше, як оця зараз новопризначена сума у розмірі 780 гривень. Угу. Точно не меншою. Ми розуміємо, що, ви правильно сказали, що дитина попри харчування і попри одяг має багато інших потреб. Це є корекційні заняття. Ми розуміємо, що дитина з інвалідністю має гарантовано на базі навчального закладу чи реабілітаційного центру певну кількість занять, але не завжди цього достатньо. Тобто це є той мінімум, який гарантується держава. Але для того, щоб ми витягнули дитину з цього важкого стану, відповідно, вона потребує щоденної систематичної корекції і не на протязі 1-2 місяців, а подекуди роками. Тому точно ця сума не може бути меншою. І я би взагалі казала, що ця сума мала би бути як базова для тих діток, котрі не мають таких комплексних важких розладів здоров'я, так? Ті діти, які потребують дороговартісної корекції, часто вони повинні проводити цю реабілітацію у приватних центрах, часто це стосується тих дітей, які мають порушення опорно-рухового апарату, так? Ну, там, напевно, вже би сума мала бути трохи більша. Але якщо ми зараз закладемо бодай оцю суму в 7780 гривень, ну, я вважаю, що це є на сьогодні адекватна сума, і якусь частину потреб точно можна забезпечити дитині. Так? Ну, якщо в порівнянні від 1638 гривень і 100 тисяч, ну це є суттєва різниця, і ми точно можемо сказати, що тут же скаржитися немає на що. Пані Галино, ми постійно говоримо останні роки про Львів як місто відкритих можливостей для усіх. Наскільки ви сьогодні оцінюєте Львів з точки зору доступності для дітей, які мають потреби? Маю на увазі інфраструктуру, так, створення певних реабілітаційних баз, кімнат відпочинку, побудову пандусів, ліфтів спеціальних. Як вам видається? Як ви почуваєте себе у Львові? Ну, щодо фізичної доступності, все-таки ми добре рухаємося. Uh-huh. І треба віддати належне тим громадським діячам, які доклалися до того, щоб перетворити Львів у місто доступне для людей з інвалідністю, особливо з порушеннями опорно-рухового апарату. То щодо доступності до соціальних послуг, тут ситуація трошки гірша. От вчора відбулася дуже гарна подія.
Вчора було створено перший центр соціальної допомоги на базі колишнього будинку дитини у селі Корнелович Старосамбірського району. Я пам'ятаю, коли ми їздили туди в перший раз, точилися гострі дискусії, тому що дуже страшно було трансформувати заклад, будинок дитини у заклад нового типу. Сьогодні там буде функціонувати вже 4 відділення. Це відділення термінового влаштування дітей, відділення матері і дитини, відділення ранньої допомоги, раннього втручання і відділення роботи з сім'єю. Тут ми вже почали створювати соціальні послуги, які дозволять родині розвантажитися від певних проблем, допоможуть матері, допоможуть дитині, допоможуть тим соціально незахищеним сім'ям, тим соціально незахищеним категоріям, які десь змушені були віддавати дитину у заклад інституційного догляду, тому що собі не давали раду, так? Чи діти були сиротами і не було іншого виходу, як влаштувати дитину в інтернат. І от, власне, це є перша ластівка на теренах Львівщини, яка би мала стати таким гарним прикладом і гарним поштовхом до трансформації усіх закладів інституційного догляду у центри допомоги родині. Коли дитина проживає у сім'ї, чи рідній, чи приймній сім'ї, коли вона не ночує в інтернаті, а отримавши навчальні послуги, реабілітаційні послуги, вона повертається у рідну домівку. Коли у неї є своя територія вдома, коли вона має можливість поспілкуватися з батьками, коли вона відчуває, що у неї є свій дім, свій куточок, коли у неї вона не проживає у спальні з своїми однолітками, там з 5-6, так, коли вона має свою приватну територію. Оце розуміння родини, бо часто буває, що випускники інтернатів, вони не мають досвіду родинного. І вони далі отак от своїх дітей так само повертають в інтернати. От, власне, щоб от цього оминути, навчити людей відповідальності, батьки мають бути відповідальні, дитина має розуміти свою роль у родині і свою відповідальність перед родиною. От, власне, таке створення оцих соціальних послуг, оці перші ластівки, вони є вкрай важливі. І я щиро зичу цьому закладу гарної, успішної дороги, тому що, напевно, на них сьогодні будуть дивитися усі, і вони вже, як першопрохідці, як піонери у цій справі, напевно, вже з часом змогли би давати якісь рекомендації, підказки тим, що будуть наслідувати їхній приклад. Добре, що такі центри відкривають на Львівщині, це справді гарні новини, але ми говорили про дітей, яким призначене опікунство батьків, так, але ми не говорили про дітей, в яких в батьків забрано право опікуватися цими дітьми. І зараз ситуація з коронавірусом і з карантину склалася така, що 97% дітей, які були в інтернатах, змушені були повернутися до своїх домівок. І дуже часто їх батьки, це люди, які зловживають алкоголем, так, це люди, які піднімають руку на цю дитину. Власне, ми зараз можемо говорити про таку кризу, яка трошки почалася в Україні, і спалах домашнього насильства по відношенню до дітей. Власне, бо діти вернулися з інтернатів до себе додому, а дуже часто там і дому як такого нема. Нормальних житлових умов елементарних немає. Чи відомо вам, в яких умовах зараз всі ці діти і яким чином їх можна якомога скоріше забрати з цього деструктивного середовища знову в нормальне? Дивіться, справді ситуація з карантином, вона була несподіваною для усіх. І зараз Львівщина перебуває на другому етапі реформи закладів інституційного догляду. Працюють з родинами, у які мають повертатися діти. Ті родини, в які нема куди повертати дітей, так, дітям шукають родину, яка би могла замінити рідну родину дитині. На сьогодні із закладів інституційного догляду у домівки рідні повернуто 4058 дітей. Це є величезна сума і величезна цифра, і ми розуміємо, що направду сім'ї були не готові. Не готові були діти повертатися у свої сім'ї біологічні, не готові були батьки біологічні приймати цих
дітей. Є ситуації, коли не витримують, коли вкрай напружена ситуація, коли глибокий стрес. Я знаю точно, що служба у справах дітей нон-стоп моніторить ситуацію, і при найменшій загрозі, при найменшому дискомфорті для дитини їй шукають середовище, де її можна помістити у безпечне середовище. Лишень 210 дітей було залишено у закладах інституційного догляду, тому що це або діти-сироти, які не мають свого дому і родини, не було куди їх повертати, або це діти, про які от власне ви родини згадали, що це соціально деструктивні родини, у які небезпечно було повертати дітей. На сьогодні величезна робота проводиться службою у справах дітей по пошуку дітям нових родин. Я знаю, що зараз, от нещодавно було влаштовано знову прийомні сім'ї, п'ятеро дітей, троє дітей в Мостиському районі і п'ятеро, по-моєму, у Буському, якщо я не помиляюся. Тобто ця робота ведеться нон-стоп. Батькам проводяться тренінги, прийомним батькам проводяться тренінги. І все-таки держава стимулює цих батьків, допомагає їх, створює хороші, сприятливі умови, тому що це дуже важливо, щоб діти зростали у родині. От те, що вони бачать, як вони навчаться, тому що головне є родина, бо з родини фактично ми черпаємо оці навики сімейного життя. Чому ж я говорила раніше, що випускники інтернатів дуже часто, народжуючи дітей, віддають їх під опіку держави? Тому що їх не було кому навчити родинним стосункам, сімейним стосункам, батьківській відповідальності. І не можна звинувачувати, власне, цих молодих людей, тому що у свій час їх цього ніхто не навчив. Угу. Тому зараз дуже така динамічна, потужна робота ведеться службою у справах дітей. Багато дітей прилаштовується у прийомні сім'ї. Постійно, нон-стоп ведеться моніторинг стану тих дітей. І я можу сказати тільки хороші слова на адресу служби у справах дітей, бо це, повірте, це дуже складна робота, це дуже важка робота. Це така марудна, тяжка, щоденна робота вдень і вночі не тільки з дитиною, з батьками, з біологічними батьками, до яких дуже часто важко достукатися. Це пошук нових батьків, прийомних, котрі готові будуть прийняти цю дитину. Це дуже важка робота. І служба, вона справляється точно на відмінно. Тут тільки слова похвали. Власне, ви дуже-дуже добре відповіли на це питання, яке я хотіла задати наступним, але все ж таки з 2017 року триває вже ця реформа. Так, наша мрія була, щоб в Україні не залишилося жодного дитячого інтернату, щоб всі діти опинилися в таких родинного типу будинках, в прийомних сім'ях. На Львівщині як станом на сьогодні виглядає ситуація? Скільки ще маємо інтернатів, яка їх заповненість? Власне, доля цих дітей, пані Галино. Дивіться, інтернати є заповнені, але як я вже говорила, що ми вступили у другий етап реформи деінституціалізації. Зараз проводиться комплексна оцінка закладів інституційного догляду. І було, власне, нещодавно проведено оцінку одного з закладів. І от ситуація наступна. У закладі перебуває 50 дітей, 45 з яких реально можуть проживати у сім'ї і не потребують проживання поза межами рідного дому. Будь-який інтернат, він калічить дитину. Що б ми не говорили, які би дарунки ми не возили в інтернат, він ніколи не замінить найбіднішої сім'ї. Тому що те тепло і ті зв'язки між батьками і дітьми, які може дати сім'я, не дасть ніхто. Тому зараз на черзі є нові заклади, робиться оцінка потреб дитини, можливості родини біологічної прийняти назад. Якщо, наприклад, родина потребує послуги денного перебування, так, чи соціального супроводу якогось, в громаді має бути створена послуга, то мають бути створені ті послуги, які потребує соціально незахищена родина,
щоб забезпечити повернення дитини у біологічну сім'ю. Пані Галино, я вам дякую за те, що ви вийшли з нами на відеозв'язок і розказали всі ці дуже важливі речі. Насправді, великі зрушення в питанні захисту дітей, які перебувають в таких дуже непростих життєвих умовах. Сподіваємося, що вдасться це все реалізувати, і справді дітей в інтернатах в Україні не залишиться. Галина Амеліна Царьова, голова комісії з питань сімейної політики та захисту прав дітей в громадській раді при Львівській обласній державній адміністрації, була з нами на відеозв'язку. Це інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.